Доброго дня, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мирослава Куруц. Про головне із життя краю наступні 10 хвилин. Цієї ночі на всіх річках Закарпаття почався спад води. Близько 2-ї години паводкова хвиля річки Тиса досягла крайньої точки у межах Закарпаття біля міста Чоп. Вода піднялася до позначки понад 7 метрів і в районі села Саловка вийшла на заплаву. Обійшлося без підтоплень чи інших серйозних наслідків. Вже зранку рівень води спав до позначки 20 сантиметрів, а паводкова хвиля, спричинена інтенсивними дощами, вийшла на територію Угорщини. Підходять до завершення і роботи рятувальників на місцях постраждалих від паводку. Станом на середу працівники ДСНС у Закарпатській області відкачали воду з усіх житлових будинків. Зараз спеціально створені комісії підраховують завдані збитки. На сьогоднішній день підрозділами Держслужби з надзвичайних ситуацій закінчені роботи по ліквідації наслідків підтоплення окремих населених пунктів Закарпатської області. Найбільше у нас постраждали Рахівський, Тячицький та Міжгірський райони. Не оминули паводки і Іршавський район. Ну, на щастя, тут було підтоплено лише сільгоспугілля. На вчорашню добу у нас була підрахована максимальна кількість підтоплених дворогосподарств, вона сягнула понад 400, а з них 168 – це житлові будинки громадян. На щастя, якихось загиблих та травмованих у нас внаслідок пригоди на даний момент немає, і підтоплено було здебільшого це підвали житлових будинків. Подолати контрабанду на Закарпатті затримали 9 працівників Чопського прикордонного загону, котрих підозрюють у причетності до переміщення контрабандних сигарет у Словаччину. Прикордонники – службовці за контрактом. Їх затримали працівники внутрішньої безпеки. Справу передано до військової прокуратури, а всіх підозрюваних відсторонили від роботи. Співробітники внутрішньої безпеки встановили факти причетності 9 військовослужбовців відділу прикордонної служби Павлівська-Комарівська Чопського загону до переміщення тютюнових виробів з України до Словаччини. По даному факту начальником прикордонного загону призначено службове розслідування. Продовжується заходи щодо встановленого повного кола осіб, причетних до здійснення протиправної діяльності на державному кордоні. Незалежно від посади та звання, у разі виявлення ознак корупційних порушень, особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, цивільно правової та дисциплінарної відповідальності, встановленої законом порядку. Президент України підписав закон щодо виплати одноразової грошової допомоги волонтерам, добровольцям, які захищають територіальну цілісність України, та членам сімей загиблих, прийнятий Верховною Радою України 3 листопада цього року. Закон передбачає надання безпосереднім учасникам АТО, які стали інвалідами внаслідок поранення, контузії або каліцтва, одноразової грошової допомоги у розмірах понад 330 тисяч гривень у разі встановлення інвалідності першої групи, 260 тисяч при встановленні другої групи інвалідності, майже 200 тисяч у разі встановлення третьої групи інвалідності. Члени сімей загиблих, згідно з законом, мають отримати одноразову грошову допомогу у розмірі більше півмільйона гривень. На Закарпатті впроваджується природоохоронний проект збереження карпатських пралісів, в рамках якого планується розширити природозаповідний фонд майже на 106 тисяч гектарів. Проект охоплює 9 національних парків 4 областей України – Івано-Франківської, Львівської, Чернівецької та Закарпатської. Питанням його реалізації присвятили дводенний семінар, який відбувся у Міжгірському районі на базі Національного природного парку «Синевир». Проект збереження карпатських пралісів став можливим завдяки зусиллям Всеукраїнського товариства охорони птахів, яке є партнером Міжнародної природоохоронної асоціації BirdLife International при фінансовій підтримці Франкфуртського зоологічного товариства, що в Німеччині. Чому ж європейці вболівають за збереження та стале використання пралісів? Згідно із Всесвітнім фондом природи та Міжнародним союзом охорони природи, праліс, або як його ще називають, первинний ліс, це такий ліс, який не зазнав жодних змін під впливом людини. Свого часу у Європі праліси вирубали, що принесло непоправної шкоди природі. Щоб цього не трапилося з нашими первинними лісами, німецькі природоохоронці хочуть допомогти нам зберегти їх за допомогою згаданого проекту. А місцем проведення семінару парк Синевир обрано не випадково, оскільки зберегти праліси й старовікові ліси згідно із проектом передбачається за рахунок розширення природоохоронних територій, які мають перейти під охорону національним природним паркам. Ми побачили, що є
випадки, коли ці праліси підрубуються, і тому їх можна зберегти, тільки передавши у природно-заповідні території. У Закарпатській області, крім Національного природного парку «Синевир», до проекту увійшли Ужанський національний природний парк Великоберезнянського та Зачарований край Іршавського районів. У 2014-му учасники проекту обстежили пралісові масиви парків і з'ясували, що є такі, що знаходяться на території парку, але не вилучені і перебувають у користуванні лісових господарств. Після чого розпочалося найскладніше в реалізації проекту – це погодження розширення територій парків із місцевими громадами та землекористувачами. І тут виникла проблема конфлікту інтересів, яку прагнуть вирішувати за допомогою діалогу. Є сподівання, що завдяки конструктивному спілкуванню вдасться приєднати до парку і близько 400 гектарів земель урочища Кам'янка Міжгірського лісгоспу. Інакше є загроза знищенню надзвичайно цінних лісових масивів. Це ще один такий об'єкт, яких у Карпатах не дуже багато, а великі схили, що там не можна проводити ніяку антропогенну діяльність, тому що ці схили є водозабором для Міжгір'я і інших сіл. І проводити там якусь господарську діяльність не бажано, хоча сьогодні вже є ідеї, що хочуть братися за цей об'єкт і вирубувати там ліси. Сподіваємось, що переможе здоровий глузд, а сільські громади і надалі сприятимуть і допомагатимуть парку у його нелегкій природоохоронній справі. Бандура та тарагот вперше звучатимуть разом на сцені Закарпатської обласної філармонії. Поєднають український народний та старовинний угорський музичні інструменти на святковому концерті із нагоди 10-річчя естрадно-духового оркестру. На репетиції музикантів побувала Анастасія Ножка. Вже зовсім скоро тут, на сцені філармонії, відбудеться концерт естрадно-духового оркестру та солістів. Колектив святкуватиме 10 років. Репетиція. Естрадно-духовий оркестр відпрацьовує виконання композицій для концерту, що відбудеться 26 листопада. Створення колективу ще у 2005 році ініціював художній керівник та диригент оркестру Володимир Співак. Робота диригентом, розповідає, має свої особливості. Перед тим, як махати, треба пережити всі твори практично. Да? Не то, що пережити, а осмислити. Тому що наскільки якісно буде звучати музика, наскільки вона смачно буде звучати і буде чи не буде подобатися глядачу, слухачу, залежить вся робота диригента, він є акумулятор ідеї. За 10 років естрадно-духовий оркестр зробив багато. Виступи цього колективу завжди яскраві, цікаві та високопрофесійні, наголошує директор обласної філармонії Іван Микита. Величезна кількість концертів проведено за цей період. Концертів з різними музичними направленнями, починаючи від старовинної музичної класики і закінчуючи сучасною музикою. Аби працювати диригентом, розповідає Володимир Співак, потрібно бути психологом. Працювати з людьми нелегко, адже в оркестрі усі професійні музиканти і кожен трактує твори по-своєму. Робота диригента – звести все у єдину мелодію. Буде, скажімо, світова прем'єра, тому що ще ніхто в світі до такого не додумався. Ми поєднали в одному концертному номері український народний інструмент бандуру і старовинний угорський інструмент тарагот. От як це буде звучати, це буде дуже прикольно звучати. Концерт вітання естрадно-духового оркестру та солістів відбудеться 26 листопада о 18:30. Цим завершуємо випуск. Більше розкажемо і покажемо у підсумковому випуску о 19:00. Тож вмикайте телеканал ТИСА-1 вчасно. З побажанням вдалого та сонячного дня прощаюся з вами і до зустрічі в ефірі.